В Украине объединился ряд левых политсил. Такое решение приняли на съезде социал-демократической партии, в котором участвовали представители СПУ, партия пенсионеров, зеленые и депутаты от Рабочей партии Украины. Левые хотят вместе бороться за права пенсионеров и профсоюзов. Среди приоритетных задач они планируют добиться большего финансирования регионов и повышения пенсии до 5000 гривен. А сегодня делегаты от объединенных сил выбрали также единого кандидата в президенты и стал им лидер СПУ Сергей Каплин. Ліві продовжують об'єднавчий процес. Ми почали серйозні переговори з партією зелених, іншими зеленими партіями. До нас сьогодні приєдналася робітнича партія України. Сьогодні це вже більше 10 партій і крупних громадських рухів, які об'єдналися у єдиний блок за простих людей. Ми запрошуємо всіх виходити з нами на вулиці, боротися за інтереси пенсіонерів, робітників, інтересів села, за інтереси країни і для того, аби побудувати мир над нашою головою. Це наші цінності, наш курс, наші ідеали і той шлях, який ми пройдемо до виборів і після виборів.